Старші учні школи сучасної хореографії ПДМ виводять до танцювальної зали першорічок. Сьогодні для них знаменна подія, яку вони обіцяють запам'ятати на все життя. Мені дуже подобається виступати на сцені, тому що я люблю танцювати. Не менше за малюків хвилюються батьки. Їх зібралась повна зала. Особливо важко даються останні хвилини чекання перед виходом дітей. Кажуть, враження таке, що саме дорослим зараз показувати свої таланти перед глядачами. Ми хочемо своїй дитині, щоб він був прикладом для і наших діток з перших класів, других. І маємо також велике бажання танцювати і розвиватися фізично. І справжні артисти все-таки учні, випускники цього закладу. Хотілося б, щоб і наші дітки були такими. Цього дня до першого класу школи сучасної хореографії Палацу дітей та молоді посвятили 30 малюків. Всього ж тут займаються понад 150 дітей. Діти, які протягом першого року навчання, тобто він у нас називається нульовий клас, пройшли випробовувальний термін, тепер вливаються в велику сім'ю школи сучасної хореографії і стають повноцінними учнями. Мають не лише навчальні предмети, а й концертну практику. Свято традиційно відбувається за участі запрошених гостей, їхніх батьків. На навчання до школи приймають дітей з 6-річного віку. Але не всім щастить займатися хореографією всі 10 років. Перший клас є випробувальним і лише продемонструвавши значні досягнення, дитина за конкурсом переходить до другого класу. Олександр Тузар, Тем Лаговський, новини Рівного.